Поздравления! Желим вас обвестить, да имamo купоны, которые мы добили в 16 каталогу, в тему каталогу. Інко наше наручило вже плачено, те купончики легко активуємо на своєму аккаунту. Яко прийдемо на свій аккаунт, тут поищемо купони і карти. І тут имamo. Пише мега акція, 8 купончиків имamo, які треба активувати. І потім все активовані купони нам дає алі попусти до 70%. Тут речимо на декоративну косметику имamo 40%, потім на парфум 60%, ще на парфум 50%. І на ті зділки легко взамемо саме так радко купончик був активіран. І потім вся купон, що додатно гри в жребання за динарну награду. І найвища награда 15 тисяч євро. І це вида купон може бути обов'язково активіран. І тоді граємо і наредимо активацію. Притиснемо тут на куверту. І тут маємо два купончика, які активуємо. Так, і сюди тут маємо два на активацію, два активованих, і два зділки маємо з попустом мінус 60%. І то наредимо тут. І тут. Пише 8 купонів, тут маємо 2, 3, 4. Інко тука сподай притиснемо, нам прийде все друге купончики. Тука ще маємо 50% попуст, 50, 50 і 40. І все туди все активуємо. Купони скористимо легко само в каталогу 17. 17 віля само 2 тижна. Активація купончиків, recimo, чи будете нарочили задній дан каталога. Каталог віля до 15 новembra. Інче нарочило будете имели 15 ін, recimo, бо плачено касніє. Тоді бо вреду такой, кого плачено нарочило, гристе ін купончики активувати. До 9.20 купон може бути активіран. І потім легко скористати на ізділки, які взамете цінніє.